Вже традиційно служби ДСНС спільно з працівниками поліції відкрили клас безпеки на базі Білоцерківського професійно-технічного училища імені Павла Поповича. Ця подія стала важливим кроком у підвищенні рівня обізнаності та готовності студентів до надзвичайних ситуацій. Хочу відзначити, що це на базі таких закладів, тобто професійних училищ, це перший клас безпеки, з чим ми можемо привітати даний навчальний заклад. Хотілося б, щоб тенденція зростала і такі заклади відкривали ще більше класів безпеки, адже безпека на сьогоднішній день дуже важлива, особливо серед студентів. Кожен мав змогу задати питання, які їх цікавили. Зокрема, це стосувалося різних правил безпеки у життєвих ситуаціях. Наприклад, правила поведінки на воді, правила мінної безпеки, правила до медичної підготовки, а також пожежна безпека. Крім теоретичної частини, на якій були висвітлені основні принципи безпеки та дії під час надзвичайних ситуацій, також було облаштовано 5 куточків зі спеціальною технікою. Тут студенти мали можливість детально ознайомитися зі специфікою роботи різних служб, таких як рятувальна служба, поліція та медична допомога. Це дозволило їм не лише побачити техніку в дії, але й зрозуміти важливість кожної професії, що може стати мотивацією для вибору майбутньої професії. Студентів було ознайомлено з відповідальністю неповнолітніх за вчинення будь-яких кримінальних та адміністративних правопорушень, а також інформація щодо вступу в навчальні заклади системи МВС. Особливо цікавим та корисним для студентів було ознайомлення з вогнегасником. Вони отримали можливість не лише побачити, як правильно користуватися цим важливим засобом пожежогасіння, але й практично застосувати його, гасивши умовну пожежу. Популярність таких класів безпеки зростає, і їх необхідність у кожному навчальному закладі стає все більш очевидною. Адже головне – це наша безпека та життя. Регулярні заняття з безпеки допомагають формувати у молоді відповідальне ставлення до власної безпеки та безпеки оточуючих, що є невід'ємною частиною нашого життя.